У хостів ДНЗ номер 3, як і всіх інших міських дитячих садках, харчування трьохразове. На день на одну дитину витрачають 15 гривень. У садочках ці 15 гривень, вони 60 на 40 у нас прийнято виконкомом рішення, відповідно, 2 роки тому, коли була постанова, це було так прийнято. І ми так розбили, нічого не змінювали. Зараз вже поставлено питання, буде на черговому виконкомі, напевне, розглядатися про можливість підняття в наступному році. Співвідношення 60 на 40% говорить про те, що плату за їжу малечі ділять між собою батьки та місто. Пільговики харчуються виключно за кошти міського бюджету. На сьогоднішній день у нас харчується 374 дітей. Із них пільгової категорії 34 дітей. Для раціонального харчування ми відводимо велику дуже увагу. Додержуємося технології приготування страв, обов'язкове складання перспективного меню весняно-літній період і зимово-осінній період. В садочку кажуть, продуктів у них достатньо. Ми перевірили, на складі дійсно їх не бракує. Окремі зберігають в холодильниках, при цьому дотримуються товарного сусідства. Усі продукти мають свої сертифікати якості. Згідно цього, ми записуємо у нашому журналі і бракераж сирої продукції, і бракераж готової. У бракеражу сирої продукції ми записуємо всі скоропортящі продукти, такі як м'ясо, сир, яйця, сметана, масло. Щодня в раціоні є м'ясо, молочні продукти, хлібобулочні вироби, рибу дають двічі на тиждень. Овочі та фрукти теж обов'язкові. При приготуванні їжі кухарі враховують добову потребу дитини в білках, жирах та вуглеводах. Важливими є збалансованість їжі, вітаміни та кілокалорії. Кожні 10 днів ми також враховуємо хімічний склад, тому що їжа має бути збалансована. Сьогодні у нас на сніданок була пшонна каша, чай. На обід у нас суп картопляний, плов із м'ясом перловий. На вечерю у нас кавовий напій і булочка, пиріжки з повидлом. Шеф-кухар каже, дотримується технології приготування їжі та всіх санвимог. Меню різноманітне, супи, другі страви, салати – все в дитсадку, як вдома, кожен день інше. Це на пабуся варить. Дуже зручно, удобно нам тут, удобно в каструлях, як раніше було. Це в нас жаровні. Тут ми готуємо, жаримо оладі, грінки, яйця жаримо. І приготовляємо тут, ну, і на второї в нас. Каші тут добре варити. Чи горох тут не пристає, хорошо, добре, дуже добре вариться. Аби побалувати дітлахів улюбленими стравами, жінки ліплять пельмені і вареники, готують кнадлики та голубці, випікають булочки та пиріжки. А що ти любиш їсти? Що ми любиш? Пташку. І в нашому садочку. А що найбільше любиш їсти? Супчик. А ще? Хлібчик. Супчик. А ще що? Картошечку. І? Пельмені.